Зі сцени театру Старицького звучатимуть мелодії Йоганна Штрауса, Імри Кальмана та Франца Легара. Театральний сезон закриватимуть прем'єрою оперети. Ми вибрали уривки з різних оперет, які будуть пов'язані в один спектакль. Фактично там є одна ідея, один задум. Це спектакль в стилі оперети, де різні персонажі зустрічаються в одному місці в кабаре «Зелений папуга». Ми вирішили зробити таке попурі, щоб актори могли погратись, побавитися, певно, таку, скажімо, комедію. Там багато буде прозвучить багато відомих шлягерів із Сільви, з оперети «Сільва», з оперети «Летюча миша». Хоча фабула, структура залишилась від «Летючої миші». Я надію, що це буде свято музики, свято оперети. Тут вся трупа зайнята. Мені здається, що буде цікаво для глядачів, тому що такого в нас ще не було. Так насичено, і програма насичена, і вокалісти, і балет, і оркестр. Мені здається, що цей рівень трошки вже вищий. Сезон закриваємо так впевнено і красиво. В цьому концерті ми поєднали трьох композиторів, скажімо так, в основному це Штраус, Лігар, Кальман. Це уривки з «Летючої миші», уривки з оперети «Сільва», з оперети «Джудіта». На глядача очікують комедійні інтриги, мелодійна щедрість, жарти. Головні ролі виконують заслужені артисти, так званий зірковий склад акторів і молодь. Мусить бути яскраво, мусить бути. Це не тільки оперета «Літуча миш», там маса, це такий колаж із оперет Штраус, скажімо так. Там балет, пісні, гумор, сценки в такому жанрі опереточному. Так що буде весело. Зануритись у червні мелодії оперети поціновувачі класичної музики зможуть вже у неділю, 25 червня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.